ранку, Абуело. Гей, то коли там магічний дар буде? У кузена церемонія ввечері. А який в нього дар? Скоро з'ясуємо. А твій дар який? А хто цікавиться? Та усі! Так от, та усі. Я не звикла говорити про себе. Я представляю дивовижних мадригалів. Скоріш розказуй нам про них! Ясно, я від вас не відкараскаюсь. Касіта, допомагай. Уно! Дос! Трес! Кватро! Це є наш дім, тут і старші й дуже юні. Живуть у співі, і кожен має власний стиль. Сім'я, де всім нам від доньки до бабуні. Для дива треба зовсім трішечки зусиль. У нас в сім'ї Абуела головна. Бо ці краї знайшла колись вона. Трікує фортуна тішить нас. І це я зараз доведу сповна. Ось вам ла фамілія Мадригал. Ось Тінчі, Касіта, Мадригал, перші до нас. Усі тут родяться магічно фантастичними. До речі, я також Мадригал. Погляньте, це вони! А які в кого дари? А я не пам'ятаю цих дарів. Ну, годі, тихо. Та яке може бути тихо сьогодні? Розказуй усе, на що ти спроможна? Розкажи, на що здатен кожен! Так, ось чому кави не можна дітям. Це тія Пепа, погоду всім диктує. І там халепа, ти на неї найди злість. Мій тіо Бруно, ані слова про Бруно. Це той, хто щось віщує, але не змиг кудись. Ой, а матінки Джульєти теж талант. Ой, які харчі цілющі і хвала. Ой, хвороби всі лікують от діла. Скуштуєш і здоровий все знягла. Ось вам ла фамілія Мадригал. Ось Тінчі, Касіта, Мадригал. Гей, дайте шлях! Хоч не здаюся, я магічно, фантастично юда. Я друзі так само Мадригал. Два хлопці кохали доньок Мадригал. І вдома встала Касіта Мадригал. Так буде, бо Фелікс вибрав Пепу, а мій татечко Джульєту так і заболотився бабуня Мадригал. Сюди! Ми раді диво явити всюди, дістати полум'я, нести у люди. Хай кожна каса стає щаслива. У праці задля інших не згасне полум'я дива. Хай кожне покоління пильнує полум'я дива. Чекай, хто й двоюрідна, а хто рідна? Їх тут тепер багато. І як ти їх не плутаєш? Усе. У трьох поколінь є свої види трюків. Тож якраз сказати час про коло внуків. Вуха Долорес тут незамінні. Каміла змінний, Антоніо теж дістане дар. А старші сестри Ісабела і Луїса. Краса і сила, у цьому їхній час. Ісабела, і замість тільки несе. Ісабела, досконале Луїса, а Луїса повно сил, і це великий плюс до краси. Всі готуємо, ідемо, Абуела! Оце ла фамілія Мадригал. Як кажуть, ла каза Мадригал. Усі тут родяться магічно фантастичними. Така вже є ла Касіта Мадригал. Адіос! А який дар у тебе? Отак поживає ла каза Мадригал. І я вже сказала, хто тут Мадригал. Це склад родини, а не автобіографія. Уваги вартує кожен Мадригал. Нас є Абуела, а ще тія Пепа, що робить погоду. Мама Джульєта усім нам догодило, то я натомість у тата частенько бувають халепи. Якщо хочеш, то може пропасти в нас, ще сестри кузени є. Наприклад, Каміла жартує так мило, що сміх до сліз. А наша Долорес про все, що було, десь почує скрізь. Легінь Мар'яну, який на хладі у нас про пана та паночка, ця всі ходить, обману та годі про це і дякую, на яка вони їй. Подружна родина, містечко малім серед. Мірабель! Що це ти тут улаштувала? Та вони розпитували про сім'ю, і я... У неї теж є суперкрутий дар, і вона розповість нам! Ой, а Мірабель не дістала дару.